Щороку один і той же сценарій. Гучні новорічні святкування у центрі Тернополя перетворюються на масштабні прибирання. Саме так, бо відходів у вигляді сміття стає у сотні разів більше, ніж звичного дня. Комунальники кажуть, 2022 рік не став винятком. Люди святкували два дні і після кожного у центрі файного міста непотребу залишали чимало. Просто не тільки то, що знаєте, що в урнах. А ще крім урнів, то мішка не вистачає одного, клубної урни. Найбільше сміттєве лихо спіткало працівників після новорічної ночі. Щоб здолати його, вони старанно прибирали із самого ранку 6:30. Додають, чомусь із роками люди починають смітити все більше. Чесно кажучи, отого все йти в сквері, то мені, як кажуть, було по коліно. Ну і там теж ті прибиральниці, які там далі нижчі дістра Погрушевського, там теж було досить багато. Погода дозволяє, люди собі сьогодні віддихають. То буде ще приблизно до 14 січня, доки до свята тривати. Отож, 1 січня близько 10 ранку центральний майдан Тернополя був уже чистим. Тут гуляли батьки із дітьми, а дехто навіть займався спортом. Кажуть, складно й уявити, що напередодні центр міста тонув у смітті. У чому ж причина такого щорічного засмічення і як цьому запобігти? Купа битих бутилок і не прибрано. Це самовиховання називається. Випив кока-колу, викинь в мусор, а не під ноги. Або забери додому. Ну сьогодні тут чисто, так помірно. А років три тому, що я зранку так проходив по майдані, то було дуже брудно. І пляшки, і таке всяке. Бека. Мабуть, є над чим працювати. Якщо ми нічого не зробимо самі, то, мабуть, не маємо права нарікати на інше, бо всі чекають, що хтось зробить. Тому треба починати з себе. Ну то святкування, ну то Новий рік все ж таки, як не є. Люди святкують, щоб чистота була порядок від людей. Все від людей залежить. Від самих себе, як кажуть. Попри усе, містяни кажуть, із року в рік проводять новорічну ніч біля головної ялинки через атмосферу, яка панує довкола. Це якась така особлива пора, тільки раз в рік, мабуть, тут ятки, тут каток, і то дуже багато кого приваблює, тому ми з друзями також скористались можливістю і ходили сюди. Дуже сподобалося, дуже класна ялинка, класна, дуже сподобалося. Комунальникам вже залишається звично чистити центр міста від сміття і чекати завершення свят. Проте у них досі є надія, що жителі файного міста навчаться не лише файно святкувати, а й файно та культурно прибирати за собою.